Я вітаю всіх, вітаю Львів, вітаю всю Галичину. Дуже мені приємно вас бачити. Я давно, на жаль, не міг приєднатися до вашого шоу. Ну, на щастя, пожалуй, немає, бо мої колеги, вони вміють, так, знаєте, тактовно звільнювати простір біля трибуни. Мені трохи дісталося, але це точно не привід звертатися до правоохоронних органів, бо коли там набігли люди з відомої фракції, мені там дісталося по печінці, по там пошуках. Вони це вміють робити, знаєте, так, по-мінтовськи. По-мінтовськи, знаєте. Пане Микито, щоб а давайте було, подивимося такий цей епізод і зрозуміємо, що відбувалося. Але це дуже, ну, це дуже проста ситуація. Ну, ми це вистояли, ми захистили нашу точку зору. Це головне. А дрібниці – це таке. Синці зійдуть. Головне, щоб ми сказали те, що ми хотіли сказати. Давайте побачимо, як це все відбувалося. Прошу, цей епізод. Як голови комітету. Тут нас питали, коли закінчиться епоха бідності, тоді, коли закінчиться епоха брехні. А закінчиться вона тоді, коли повсталий народ витягне оцю фракцію, сукупні статки якою співставні з річним бюджетом України, і розстріляє. На жаль, ми демократична країна, і мусимо йти повільно і знищувати вас політично. Разом з всіма іншими фракціями цього парламенту. Ось коли закінчиться епоха бідності, епоха брехні. Пане Микито, ну, знищувати опонентів, чи то опозиційну платформу «За життя», як ви казали, політично, це, звичайно, добре звучить, але в мене тоді до вас запитання. Чому б цю політичну силу не заборонити в такому разі, якщо ви вважаєте, що їх там навіть треба фізично знищувати? Ну, тут важка ситуація, бо на це не спромігся Петро Олексійович Порошенко у тих обставинах, які були найбільш сприятливі до цього. А зараз? А теперішні обставини? Хіба вони не сприятливі? Ви маєте більшість, у вас є президент. Чому це не виходить зробити? Петро Олексійович, це залишаємо вже вчора. Ні, думаю, що ви просто трохи, ну, жартуєте, бо вікно можливостей було. Ні, я думаю, що жартуєте. Бо вікно можливостей було у 14-му році одразу після революції. Я цього не заперечую, зараз, але я питаю про зараз вас. А я вам відповім. Вікно можливостей було тоді, коли кров на інститутській не просохла. А ви зараз граєтесь з визначеннями. От тоді було вікно можливостей. А зараз ми такі всі цивілізовані і демократичні. І маємо бути цивілізовані і демократичні. А коли кров стояла, там, де я ходжу кожного дня, я ходжу спеціально кожного дня, по-інститутській, повз місць, де загинули люди, з якими я разом стояв на Майдані, то тоді вікно було відкрито. А зараз, вибачте, зовсім інша ситуація, не треба її на нас покладати. Тоді було вікно можливостей. І я не кажу, що провина Порошенка, що він їм не скористався. Бо був шалений тиск з боку західних партнерів. Наприкінці серпня, на початку вересня 2014 року, які казали, не буду називати країни, що ви їм маєте дати представництво політичне. Бо інакше вони там будуть і далі бунтувати. Вони не хотіли зрозуміти, що це не громадянська війна, що це вторгнення і війна. Я не звинувачую Петра Порошенка в цьому випадку ні в чому. А сьогодні я попереджував, бо вони забули, бо вони жили в дуже тепличних умовах. І тут я звинувачу лідерів України попередніх, які надали їм можливість
наживати мільярдні статки, які з ними разом торгували національними інтересами України. Вугіллям з сепаратистами, дизелем з росіянами і так далі. Я думаю, що вже ні у кого немає ніяких ілюзій після плівок відомих, про що всі знали. Тільки зараз вже після плівок не можна це заперечувати. Тому те, що я сьогодні сказав, це було нагадування для певних людей, які втратили страх про 14-й рік. Втратили страх. Там серед них, до речі, була людина, яка вела себе гідно сьогодні. А знаєте чому? Я не буду називати прізвище, бо це особиста історія цієї людини. Яку вели за ноги тошили по інститутській вішати 21-го 14-го року, коли відшукували всіх регіоналів. І там Шибениця вже готувалася. А відбили цю людину люди з іншої фракції, яка теж представлена в парламенті, демократичної і патріотичної. Їм плювали в лице, їх били, аж поки сотня з Майдану не піднялася дисциплінована, не відбили цю людину, не взяли її під арешт, а потім не відпустили. Я про це нагадував сьогодні цим людям. Там люди, які прийшли, вони думали, що це іграшки. Ой, ну це ОПЗЖ, що таке, парламентська партія. Ні, це нащадки регіоналів, яких 21 лютого люди готові були вбивати. І їх врятувало тільки те, що там було багато людей. Я якби був в тій ситуації, про яку вам зараз сповів, я теж відбивав би. От того представника регіонів. Тому що ви, по суті, не відповідаєте на моє запитання. Ну, це може тривати довго. Тому що якби ми дозволили би тоді хоча б один самосуд на Майдані, а ми не дозволили, то тоді би Путін мав би привід вторгнення до України. Ми не дозволили жодного самосуду. Жодного. Але нагадувати зрадникам України про те, від чого вони були в міліметрі, в мікрометрі у 14-му році, варто. Почули, пане Микита, пан Рева має репліку в нашій студії. Про це кожного дня. Почули, Рева. У мене є дуже просте запитання до пана Потураєва. Я так зрозумів, що попередня влада не покарала партію регіонів, і з'явилися ОПЗЖ, і це спричинило того, що в нас сьогодні епоха бідності не закінчилась. І повсталий народ епоху бідності завершить тоді, коли, як за словами пана Потураєва, постріляє тих, у кого, значить, я так розумію, неправильні декларації. Пане Потураєв, скажіть, будь ласка, сьогодні у нас цікава ситуація склалася навколо Тетяни Чорновол. В ті страшні дні, про які ви зараз згадували, вона разом з повсталим народом прийшла до офісу партії регіонів. І події, які там сталися, призвели до того, що той офіс згорів. А в тому офісі згоріла людина, яка працювала в цьому офісі. Тобто, в принципі, ці люди зробили те, до чого ви фактично сьогодні закликали всіх інших українців. Скажіть, будь ласка, а хто сьогодні переслідує Тетяну Чорновол? Не ваша влада? І чому так сталося, що ви тут пафосно розказуєте, що треба було їх покарати, а карають тих, хто тоді, власне кажучи, воював з партією регіонів? Поясніть, будь ласка. Можна відповідати? Так. Дякую вам дуже. Я вам скажу, що, по-перше, я не звинувачував попередню владу, а я сказав, що рішення про те, щоб нащадки партії регіонів мали представництво, було прийнято, наскільки мені відомо, а мені це відомо, в тому числі під тиском наших західних союзників.
і казали, що треба, щоб вони мали представництво. Бо інакше буде ще гірше. Воно і стало ще гірше. Стало ще гірше. Це була помилка з боку наших західних друзів. Далі, щодо Чорновол. Якщо, не дай Боже, там буде якась загроза вироку, то не тільки я, а й багато людей з нашої фракції підуть її брати на поруки, протестувати. Тому що ми там всі були. Всі були, не треба перекручувати. Казати, що ой, як же ви там, ви чудово знаєте, що за кожним фактом загибелі людини має бути карна справа. Вона має розслідуватись. І я переконаний, що у цьому випадку ця справа буде завершена крапкою. Так само, до речі, як нас, не тільки нас, до речі, я мав про це дискусію з генералом, героєм України Забродським. Коли ми приймали закон про відповідальність за військові злочини, і він казав мені, що ну, ми дуже хвилюємося, щоб це не було на наших військових. І насправді там є така історія. Якщо ви не знаєте, я вас, ну, можливо, зараз вам відкрию якусь там новину. Це називається просудитися. Це коли в своїй країні людина, яку звинувачують, проходить всі щаблі судів, отримує виправдальні вироки, і все, до неї немає ніяких претензій з боку жодного міжнародного суду або там, значить, інших інстанцій. Ось і все. Тільки про це йдеться. Тому що, вибачте, якщо засудять Таню Чорновіл, то засудять кожного з нас. І мене, і там декілька десятків людей з нашої фракції. Декілька десятків. Слухайте, там у нас людей до біса брали участь у місцевих майданах по всій Західній і Центральній Україні. У нас там буде більше половини у фракції, яких теж засудять. Ні, ми цього не допустимо. Не буде цього. Ну, да. Що ви це взяли взагалі? Не знаю. Тому нам під домашнім арештом сьогодні. Знаєте, я от зараз, у мене якийсь стан когнітивного дисонансу, тому що погоджуюсь з вами. Я дивлюся на ваш дуже емоційний виступ в парламенті, де ви висловлювали жаль з приводу того, що, на жаль, Україна є демократичною державою і ОПЗЖ не можна розстріляти, і прийдеться з ними боротися політично. Але коли пані Наталя вам задавала питання, чому не використовуєте такий політичний інструмент, як заборону, при тому я нагадаю, що Володимир Зеленський зробив багато кроків проти лідерів цієї партії, які звинувачені там і в тероризмі, і в грі на стороні агресора і так далі. І тут ви говорите про те, ну, починаєте якби говорити про попередню владу, яка, я нагадаю, не мала монобільшості, коли ситуація безпекова і політична була далеко не така стабільна, як зараз є, і було багато інших моментів геополітичних. І, власне, в мене тоді питання виникає, а яким чином ви збираєтесь політично долати ОПЗЖ, коли зараз є тенденція до того, що рейтинг партії «Слуга народу» падає, а ОПЗЖ зростає? І, можливо, просто тут питання в тому, що ще не час, і це поки що не дасть політичних дивідендів? Я думаю, що ми з вами з якихось різних планет прилетіли на землю рішення. Бо у вас рейтинг партії «Слуга народу» зменшується, а згідно з сьогоднішнім дослідженням збільшується. Ну, давайте якось скоординуємось. У вас там на Юпітері, у мене там на, не знаю, Марсі чи там Венері. І будемо щось землянам розповідати, ну, скоординоване. Бо, ну, це просто мене викликає не більше, ніж посмішку. Що стосується, що не було там більшості, та ладно, а ви що? Ви зараз намагаєтесь переконати українців, що в них пам'ять, як у золотої рибки з анекдоту, типу, 3 секунди? Там було дві гіперпатріотичні фракції – Народний фронт і БПП. Більшості не було. Ви знущаєтесь, що? Монобільшості не було. Не знущайтесь з українців, шановні гості студії. Була гіперпатріотична більшість. А скажіть, будь ласка, ви яка могла зробити різницю між монобільшістю і більшістю двох фракцій? Ой, я вас прошу. Не було закону про кнопкодавство. Можна було провести все, що завгодно. Я нагадаю просто українцям, у яких пам'ять. Ну, ви вважаєте, що українцям пам'ять як у золотої рибки в 3 секунди. А я знаю, що українцям пам'ять довша.
і нація мудріша. Я українцям нагадаю, що було все. Можливість голосувати хоч за 10 депутатів, дві гіперпатріотичні фракції. І щось вони жодного разу не сказали те, що сказав сьогодні я. Чому? Бо був Іловайськ, було Дебальцеве. В чому була проблема? Озвучити те, що про що розмірковують мільйони українців? Що? Було лячно це сказати? Чи треба було, щоб прийшов якийсь там москаль Потураєв у складі москальської фракції «Слуга народу» і сказав те, що Наомі у мільйонів українців? Ну так, добре, ми прийшли, ми це зробили. І Микола Тищенко, над яким ви знущалися, випхав від трибуни про московських агентів. Ну, в нього мускули, і бойовиків. Він випхав силою. Так, да, а ви знаєте, що поки він це не зробив, вони мене вбили там в печінку і в почки. Ви знаєте, чому я там тримався за трибуну? Тому що вони мене вбили просто, користуючись тим, що цього не видно. Щоб мене випхати з трибуни. А я стояв, я тримався, я знав, що прийдуть мої колеги на допомогу. Вони прийшли. Ви це хоч раз зробили? Після Іловайську, Дебальцевого, Світлодарського зробили? З точки зору. Ото сидить і не, вибачте, пред'являть нам претензії. Дискусія, дискусія. Ірина Фаріон. Ну, це нема до кого говорити. В хлопа почався словесний пронос. Його треба просто-напросто зупинити. Це по-перше. Далі, коли я дивлюся на оцю бійку у Верховній Раді, що я бачу? Дві псячих зграї зійшлися. Одна псяча зграя варта іншої псячої зграї. Якщо ви говорили, що псяча зграя від ОПЗЖ має статки, які дорівнюють бюджету сучасної України, то статки вашої політичної сили рівно такі самі, як і ОПЗЖ, яке їхало таке здибало. І те, що вам там дісталося по печінках, то дісталося абсолютно справедливо і правильно. Тому що ви робите найстрашніше. Ви посягаєте на святая святих, на закон про українську мову. Ви намагаєтеся знайти будь-який спосіб, аби виправдати навалу руского міра сьогодні в Україні. І не треба примазуватися до Майдану. Ви маєте такий стосунок до Майдану, як я до космосу. Ми плавно переходимо до закону 5.5.4, але даємо відповісти Потураєву. Я на Майдані стояв з першої сутички на Банковій, коли ми отримали перші сльозогінні гранати під ноги і тікали від Беркуту, не відмінили пані Фаріон. І до кінця, коли кров жертв ще не висохла. Тому не вам мене звинувачити, що я до когось там примазуюсь. Закон про мову. Я це не звинувачення, це констатація. Відповідайте на запитання і тут демагогію не розводьте. У вас ніяких запитань до мене немає. Ви там перед можете оце тріпатися, у вас до мене нами. Ніяких запитань немає. У вас є тільки абсолютно істеричні. Ви не відповіли на запитання, Потураєв. Я до вас паном не звертаюся. Потураєв, ви не відповіли на запитання, чого ви залазите в мовний закон. Я чекаю на відповідь. А ми не залазимо. Ми взяли норму. Ви не залазите, ви вже залізли. Ми взяли норму. Годі брехати, слухайте. Мені ви набридли не краще, ніж ОПЗЖ. От такі самі брехуни. Це прекрасно. Це прекрасно, бо ми з вами з різних галактик, направду. Ви зі світу хулуйства, а ми зі світу свободи. Між вами немає ніякої різниці. Ви такі самі вороги України. Що ті, що ви? Ну, Потураєв, розстріляти. Ми вже почули, як один пес сказав, що треба стріляти, і інші підтримали. Ми взяли перехідну норму, написану моїм товаришем і колегою Миколою Княжицьким. Написати не можна. Можна написати ручкою. Вчіть українську мову. Тоді вилазьте на екран. Не можна писати товаришем. Писати можна ручкою, Потураєв, вже англійський філолог. Песів гусь не характерний для української мови. Дивіться, давайте по суті, пане Микито. Або ви закон дасте мені можливість говорити, або нехай говорить пані Фаріон. Пане Микита, вона наговорила вже що, там багато. Пане Микита, з усією повагою до всіх гостей нашої студії, до вас в тому числі, ви поки що маєте найбільше ефірного часу, але ми
переходимо до цього закону, який вчинив скандал. І ви бачите, що у Львові відбувається, як у Львові реагують на те, що представники «Голосу», зокрема, проголосували за внесення його до порядку денного. Закон 554, який є багатьма журналістами і експертами названий таким, що є антимовним законом. Чому так важливо було зараз ці поправки вносити і взагалі для чого вони потрібні? Поясніть нам позицію вашу. Ніяких поправок там немає, бо це перехідний період, який написаний не мною, не моїми колегами, а авторами закону про українську мову як державну. Це перехідний період у 2 роки. Так? Ясно? Я сподіваюся. Ясно. Який був написаний без врахування того, що, можливо, прийде такий час, коли прийде пандемія, яка забере у всіх рік життя. Ні, можливо, у пані Фаріон не забрала, я не знаю. Але у всіх я чомусь забрала. Звичайно. Ваша мрія не здійсниться, Потураєв. Ой, будь ласка, схаменіться. І вся поправка, яка там була, не поправки, а поправка, це зміна цифри 2 на цифру 3. Крапка, все. Перехідний період, який був написаний авторами закону про українську мову як державну, визначений у 2 роки. Зміна цифри 2 на цифру 3. Все. Там взагалі більше нічого не було. Далі. Але це ж не одна поправка, розглядалася в комітеті. Це все, вибачте, якщо ви журналісти, ви ж маєте вивчати питання. Ви ж мене запитали про 5554. Так оце і є все, це є все, що є в законі 5554 і 5554-1. Все. Нічого там більше немає взагалі. Тепер далі. Були поправки, запропоновані, їх було аж 5. 5 страшенних поправок. До 4107. Якби ми їх змогли внести. Це були поправки на виконання обіцянок авторів закону про державну мову, які обіцяли у 2019 році, коли його приймали, що вони розмежують сферу дію закону про телебачення і радіомовлення і закону про держмову. І розмежують повноваження уповноваженого з питань державної мови і Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Не про мову, а про їх зони повноваження. І все. І ці 2 поправки були рівно про це. Ну, там хтось там, я бачу, вже сміється. Ну, доведіть мені тільки з текстом в руках. Нічого ж ви мені не доведете. Бо я виконував, насправді, обіцянку авторів закону про держмову. А решта 3 поправки – це дуже цікаво. Бо з них 2 торкалися. Перша – про заборону. Про заборону адвокації чи виправдання російської агресії проти України в етері українських телеканалів. Інша торкалася про заборону жорстку, бо вона насправді, вона була добра, але насправді відкривала там певні віконця. Про заборону появи заборонених українських, російських співаків, і там виконавців в українському етері, теле і радіо. І 3 про заборону мови приниження. Ось аж такий страшний пакет поправок. Але насправді ми дискутували із Миколою Княжицьким, із Володимиром В'ятровичем. Вони були проти. Я наполягав, я вважав, що я правий. Вони переконали не лише мене, а й залу. Тому ані 5554, ані ці поправки вже все. Бо 4107 проголосований, поправок тих бути не може взагалі. А закон 5554 і альтернативно до нього 3.1 в залу вже не попаде. Бо ми погодились, що оскільки він не був підтриманий навіть у постановці в порядок денний залом, пане Микита, його на комітеті розглядати не будемо, і він в зал не попаде. Тобто вся ця історія, пане Микита, будь ласка, я як на правах ведучого. Дивіться, ви говорите про те, що треба давати перехідний період довше, тому що є карантин, тому що є пандемія. Але ж насправді ніхто не розуміє, коли закінчиться карантин.
Він може два роки тривати. Вибачте, це було, ні, вибачте, це було моє формулювання, можливо, воно було недолуге, я ж цим не сперечаюсь, я консультувався з МОЗом, значить, я тому запропонував такий термін, що після закінчення карантину плюс два місяці. Я вважаю, що, ну, до речі, через темпи вакцинування, які є зараз, то карантин закінчиться до Нового року точно. Мій колега Олександр Санченко сказав, дивись, я пропоную тобі, значить, запропонувати більш конкретний термін. І він вніс альтернативний, в якому термін конкретний – рік. От скільки ми забрали у людей, у всіх, це рік через ковід забрали, нормальної роботи, нормального життя. От скільки ми повертаємо. Все. Вас почули. Все. Остап Дроздов тримається за голову. Я не хочу з ним говорити. Я не хочу говорити. От і не треба. А чому? Нема потреби. Це різні планети. Ну що? Про що ми говоримо? Я не знаю, про що. Пане Потураєв, ми вам будемо дякувати. Чомусь складно було сприймати сьогоднішні ваші слова і монолог. Ну, якось от скажу вам відверто. Просто складно. Не знаю, чому. Про це пише і наша аудиторія. Але дякуємо, що ви до нас вімкнулися і пояснили свою позицію.